Біль, сум та сльози – так в останню путь проводжали героя Володимира Плюща, який поклав своє життя за Україну, за майбутнє дітей. Прощалися із захисником рідні, близькі, колеги, знайомі, військові та небайдужі закарпатці. Чин похорону відслужили у ритуальному залі на Кальварії. Та ви найкане зима ценські сатіни вноєм, і затрящі визуком, нині присники кові. Підполковник СБУ з лютого боронив Україну, загинув на 52-му році життя 18 січня у Запорізькій області під час виконання бойового завдання з відсічі збройній рашистській агресії. В Ужгороді залишилися дружина Валерія, донька Марія та син Микола. Воїн Володимир, який сьогоднішній день прощається від нас, відходить від нас у вічність. Плющ Володимир Сергійович народився 15 серпня 1971 року у місті Мукачево. В ранньому дитинстві переїхав до міста Ужгорода, де і працював, проживав до останнього мирного часу. Володимира усі знали як достойну, порядну людину, людину чітких життєвих принципів, чесну і відповідальну. На жаль, доля не дарувала йому довгих років життя, але за цей короткий свій шлях він залишив по собі велику відзнаку. З лютого 2022 року став на захист своєї держави у складі Збройних сил і до самого останнього подиху був відданим захисником, вірним своїй присязі. Сьогоднішній день він прощається від своїх дорогих та любимих людей, пишається від своїх дорогих та любимої сім'ї. Високо оцінено заслуги Володимира Плюща перед батьківщиною і військовим командуванням країни на чолі з Валерієм Залужним. Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України. Старшого оперуповноваженого на особливо важливих об'єктах 3-го сектору 4-го відділу 6-го управління Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України підполковника Володимира Сергійовича Плюща. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний, 18 січня 2023 року. Процесію супроводжував військовий оркестр легендарної Закарпатської 128-ї окремої гірсько-піхотної штурмової бригади. Поховали захисника на пагорбі слави поруч з героями України. Герої не вмирають. Вічна пам'ять захиснику України. Його подвиг завжди житиме у серцях прийдешніх поколінь.